Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Ми далі з вами аналізуємо загалом ситуацію по лінії фронту, не тільки Куп'янсько-Лиманський напрямок. До нашої розмови долучається Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, добрий вечір. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Пане Євгене, от ми щойно послухали пана Івана. Я там читала зведення Генштабу ранково про наступальні дії. Наступальні дії Куп'янсько-Лиманські, Авдіївка. На півдні намагаються відбити позиції. От на вашу думку, наскільки вистачить росіян вести саме от активний наступ? Те, що вони зараз намагаються втілити в життя? Ну, насправді, гадаю, що крім нашого генштабу, ні в кого немає достатньої інформації, щоб дійсно компетентно про це судити. Тут загалом зрозуміло, що росіяни наразі, ну, у них задача протриматися до затяжних осінніх дощів. От вони виходять з розрахунку, що коли підуть затяжні осінні дощі, то в будь-якому разі активні наступальні дії, що наші, що їхні, вони якби, ну, вони вважають, що припиняться. Насправді, до речі, я не поділяю цього їхнього переконання, але в них поки розрахунок саме на це, що коли підуть затяжні осінні дощі, то все загрузне, все стане, а відповідно в них задача мінімум, це до оцих затяжних осінніх дощів утримати зараз контрольовані території, тобто не дати нам до дощів прорвати остаточну лінію Суровікіна і вийти на, ну, взяти Токмак, власне, або вийти на лівобережжя на Херсонщині. А задача максимум – це до цих самих осінніх дощів максимально покращити своє становище. Ну, зокрема, от як абсолютно вірно казав шановний пан, власне, переді мною, що на Слобожанщині в них завдання саме максимум – це вийти до Осколу. Далі вже по ньому можна буде довго оборонятись. Ну, того їм, звичайно, ніхто не дасть, але принаймні тактичне завдання, яке вони зараз вирішують, це своїми оцими контрударами змусити нас розсередити наші резерви на відбиття цих їхніх контрударів, замість того, щоб додавлювати саме наш наступ на півдні. Пане Івене, все-таки я уточню, а чому ви от не поділяєте оцю думку, що погода може сповільнити чи вплинути на наступальні дії? Ні, ну сповільнити може, а от зовсім зупинити навряд чи. І тим більше, що тут регіони дуже сильно відрізняються. Якщо на Київщині, наприклад, чи на Слобожанщині, коли йдуть затяжні осінні дощі, дійсно дуже важко пересуватися. Колісна техніка, крім як по дорогах, взагалі не їде, та і гусенична не завжди. А от південь України – це ж трошки інші ґрунти. Це степові ґрунти, вони відносно легко, відносно швидко сохнуть. В будь-якому разі, звичайно, затяжні дощі – це завжди перешкода. Зокрема, наповняться водою оці всі поливні канали, яких там на півдні багато. І якщо наразі ці канали використовуються якраз швидше як шляхи комунікації, по них можна пересуватися, інколи навіть автотранспортом, а пішки так точно. От інколи вони використовуються як такі імпровізовані рубежі оборони, то коли піде вода, звичайно, вони всі стануться водними перешкодами. Але все ж таки це не те саме, що там буде суцільне болото, по якому ніде не проїдеш. Південь в цьому сенсі сильно відрізняється. Ну, а, власне, питання навіть, чи буде стільки дощів, щоб аж так намокло. Чи все ж таки буде просто холодний період інколи з дощиками. Ну, а це, скажімо так, це некомфортно для особового складу, але це зовсім не те, що зупиняє просування. Пане Євгене, це швидше про те, так, що нам з тилу доведеться більше подбати про наших захисників, яким потрібні теплі речі, термобілизна, грілки, окопні свічки, а не про те, що наступ зупиниться. Пане Євгене, невдячна, як на мене, справа говорити про логіку противника, бо ми з вами неодноразово зіштовхували, що в діях противника може і не бути логіки, але менше з тим. От я не військова, але я розумію, що для того, щоб мати певний успіх, треба йти не до адмінкордону, а до якоїсь там, не знаю, висоти, до якоїсь точки, яка є вигідно з військової точки зору. Навіщо їм іти до адмінкордонів, якщо це може бути, ну, не співпадати з тими висотами, які є вигідними з військової точки зору? Ну, а чесно кажучи, а звідки ми взяли, що вони зараз, власне, йдуть до адмінкордонів? Ну, відверто кажучи, я зараз цього не бачу. І, наприклад, річка Оскол аж ніяк не є адмінкордоном, вона якраз є зручним рубежем для подальшої організації оборони.
Тобто ні, отут не варто все ж таки недооцінювати ворога. Ми на їхньому прикладі, до речі, можемо побачити, що стається, якщо ти ворога недооцінюєш. Краще ми навпаки їх інколи переоцінюємо, і потім будемо приємно здивовані. Але принаймні, коли в них рішення приймаються не на вищому політичному рівні, а от на місці оперативно, то не треба вважати їх повними дурнями. От інша річ, що їм дуже часто заважає саме накази про політичну доцільність. Угу. Наприклад, власне, як наразі, з військової точки зору вони спокійно могли б відійти з Бахмута, віддати його нам. І трагедію це для них би не було. Але ж з пропагандистської точки зору, це ж отдать священний Артемовск. Там же вибори Путіна йдуть. Ну як? Поклали 100 тисяч людей, то не можна. Тому в Артемовське стоять насмерть. Пане Іване, стоять, угу. Там це вигідно. Ваш прогноз щодо Авдіївки, тиждень фактично там такі штурми потужні, при тому, що Авдіївку, в принципі, ми захищаємо з 2014-го, і це такий плацдарм наш з 2014-го. Але, ну, ваші прогнози. Я розумію, що це невдячна справа прогнози, але хоча... Ну, от по Авдіївці можна доволі впевнено казати, бо там є речі очевидні. Авдіївка – це дійсно дуже міцний горішок. Це укріпрайон, при тому на початку це промзона. Дуже схожа, власне, на Азовсталь, яка в пам'яті, я гадаю, всіх наших глядачів. Але при тому це ще й промзона, де ми 8 років окопувались, де ми 8 років доповнювали промзону саме військовою фортифікацією. Тому для мене, до речі, якраз от можна сказати загадка Герасимова, чому вони вирішили бити словом саме об Авдіївку. Поки що всі їхні спроби штурмів для них виглядають, ну, доволі суїцидально. Це втрати абсолютно непропорційні. Результати поки по ударах по самій Авдіївці, ну просто, ну, не то, що нульові, вони мінусові. Може, вони теж просто хочуть мати цей укріпрайон, розуміючи його. Це реально якесь божевільне. Інша річ, що з боку від Авдіївки, там не так все просто. Все ж таки, от на північ від Авдіївки вони просунулись на 5 кілометрів, і вони в 3 кілометрах від траси. Ну, а на війні 3 кілометри, це вже означає, що долітає все. Не тільки артилерія, а вже й міномети. Тобто, користуватись трасою дійсно стало складно, це вони зробили. Але, знову ж таки, Авдіївка – це ж не просто фортеця. Там ще й запасів, ну, мінімум місяці на 2 точно. От, тому цей контроль траси, насправді, ну, дуже мало їм поки що дає. Але єдине, що те, що я кажу, не треба сприймати так, що нашим захисникам там легко. Там однозначно. По-любому, зокрема тому, що великий пресинг їхньої авіації. Так. Оці от бомби К-500, а 500 – це, власне, вага. Тобто це півтонні бомби, і вони зараз за день до 20 таких скидають на Авдіївку. Це, насправді, дуже важко, але в такому укріпрайоні навіть це, в принципі, можна пережити. І поки що, наразі, наші захисники там тримаються дуже впевнено. От тут я ризикну зробити прогноз. Авдіївку не візьмуть. І ми дуже вдячні нашим захисникам за те, що вони тримають впевнену оборону в Авдіївці. Пане Євгене, дякую вам за аналіз. Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар». Ми проаналізували ситуацію по лінії фронту.